Дійсно, ситуація на кордоні України і Польщі, так скажемо, стабілізувалася, але питання остаточно не вирішене. Тому що польські перевізники або частина польських перевізників, вони оголосили, що до 1 березня тимчасово припиняють свою акцію, тобто і перешкоджати українським перевізникам перетинати кордон. Це означає, що Дональд Туск і його уряд намагається принаймні врегулювати це питання і показати, що з приходом до влади ситуація може позитивно відрізнятися від попереднього уряду. Хоча це, знову ж таки, не означає, що кордон повністю розблокований на довгострокову перспективу. Щодо деталей, їх особливо в публічному просторі немає, яким чином, які домовленості між там Міністерством інфраструктури Польщі і перевізниками або буде досягнуто, або про що зараз йдеться мова, але в той же час для нас важливо хоча б, щоб так цей сигнал і ці можливості зараз щодо транспортування, щодо перетинання кордону нашими перевізниками, вони також були сигналом для інших країн, які подекуди намагаються також блокувати кордон. Тому перше, це дійсно позитивне зрушення, я б сказав, але це не остаточне розблокування кордону. Друге питання, для Туска виявилось не таким легким, це питання, як здавалося. Багато хто прогнозував, що відразу, коли він стане прем'єром, сформуючи новий уряд, це питання остаточно вирішиться, але ми бачимо, що інша політична сила, конфедерація, дуже сумнівною такими інструментами, порядком денним, намагається використати це питання, щоб підвищити увагу до себе і здобути ще більше підтримки. Тобто вони використовують і будуть використовувати контекст і загострення ситуації в своїх політичних цілях. Ну і третє питання – це дійсно можливий візит пана Туска до України. Я думаю, він дійсно в найближчий час відбудеться. І важливо вже показати певну результативність в цьому контексті. Я думаю, що це дійсно позитивний сигнал. Не сказав, що це тренд поки що, але позитивний сигнал і для інших країн, хоча і там Румунія, і Словаччина, ситуація, на мою думку, трішки простіша. По-перше, товарообіг не в такому об'ємі, як на польському кордоні. Все-таки це ключовий стратегічний напрямок для наших перевізників і для хабу, так скажемо, в Європу для України. І це перше. І друге питання, там все ж таки більший контекст зерна. І тут, на мою думку, трішки легше врегулювати це питання, ніж ситуація, яка пов'язана з блокуванням польсько-українського кордону. Але ці, знову ж таки, моменти, проблеми, виклики, вони періодично, на жаль, будуть виникати в майбутньому, це потрібно розуміти. Дійсно, я і прогнозував, до речі, до виборів у Польщі, що з приходом нового уряду буде бажання однозначно у прем'єра, яким виявився пан Туск, показати свою відмінність від попереднього уряду, від Муравецького, якому не вдалося, так скажемо, вирішити це питання, чи він не хотів це його політична сила реалізовувати. Чому? Тому що акценти були більше на внутрішній політичній кампанії, боротьбі, вона була досить такою поляризованою, конфліктною. І, знову ж таки, деякі політичні сили, які потенційно могли стати коаліційними партнерами, і, до речі, можуть у майбутньому, на той час, правлячі політичні сили, партія Конфедерація, вони використовували питання, як питання блокування польського кордону, як елемент своєї політичної кампанії і набуття політичних дивідендів. Тому, власне, і для Туска дійсно є важливим питання вирішення цього, але я б не прогнозував, що він одразу зніметь, так скажемо, всі точки над «і», тому що все ж таки він також хоче позиціонувати себе як політик і прем'єр, для якого інтереси Польщі, інтереси польських перевізників дуже важливі і пріоритетні, і він буде, так скажемо, балансувати в цьому контексті. Потрібно, щоб відбувся візит на найвищому рівні, дійсно. Я думаю, коли він відбудеться, то можна буде очікувати певних домовленостей,
Це перше. Друге, важливо, щоб внутрішньо держави-члени Європейського Союзу для себе зрозуміли, наскільки також ключовим є все ж таки збільшення підтримки України і на національному рівні держав-членів Європейського Союзу. Тому що та ж сама Польща, вона навіть від, так скажемо, цього нашого транспортного хабу, логістичного товарообіг, вона отримує досить добрі надходження у свій бюджет. І дійсно Польща з самого початку повномасштабного вторгнення багато що робила і допомагала нам і нашим українським громадянам. І важливо, щоб хоча б ця допомога, цей тренд, він не знижувався, тому і не зменшував. Тому я вважаю, що скоріш за все рівень підтримки він однозначно буде продовжений, але щодо збільшення, особливо на рівні двосторонньому, ну, це в першу чергу буде залежати дійсно від внутрішнього рішення держав-членів Європейського Союзу, як вони розділять ці фінансові свої зобов'язання в контексті підтримки України в подальшому.